Офіційний сайт Збройних сил України повідомив, що на зараз на стадії державні випробування вільний лазнеправний модуль. Нагадаємо відразу, що виробником є Крюківський вагонобудівний завод. Далі, згідно плану, дослідний зразок буде прийнято на забезпечення до Збройних сил, а у вересні 2021 року запланована поставка близько 10 таких машин у війська. Щодо нової машини, то мобільний лазнеправний модуль МЛПМ призначений для індивідуального прання особистих речей та миття особового складу у польових умовах. Підкреслюється, що нова машина пройшла кодифікацію за стандартами НАТО щодо прання та сушки білизни, та встановлені дві пральні машини на 11 кг та одна сушильна машина. Все це дозволить випрати та висушити майже 25 кг білизни за годину. Що стосується миття, то є два варіанти. Перший варіант – це в душових кабінах, що всередині машини. В цьому разі буде відмито 12 службовців за годину. У разі використання літнього варіанту, тобто виносні душові пристрої, дозволять відмити 60 військових за годину. Мобільний лазнепральний модуль базується на машині без причепа і є меншою версією мобільно-лазнепрального комплексу, що в свою чергу базується на машині з причепом. Український мілітарний канал в свою чергу уточняє, що дані випробування мали завершитися кілька місяців тому, і враховуючи, що вони йдуть і досі, то напевно не вклалися в раніше анонсовані терміни. Уточняється, що перші згадки про початок випробування даного модуля значаться лютим минулого року. Так, минулого року. Посилання знизу опису до відео. Як висновок, напевно, без коментарів. Про такі терміни випробування виробник Крюківський вагонобудівний завод нічого не коментує. Від себе додаємо, що машина, що проходить випробування, базується на шасі КРАЗ, підрахувавши, що випробування вже більше року, а машину виготовили, напевно, ще раніше, тобто тоді всім відомий КРАЗ принаймні був живий. На яких шасі будуть поставляти модулі, ми такої інформації поки що не знайшли, але мало ймовірно, що це буде КРАЗ. Причини, гадаємо, зрозуміли. Напевне, це буде МАЗ-6317, однак це лише догадки, може і Татра. Повернемося до машини. Обслуговується вона двома особами – водій, механік і оператор. Система водопостачання має вбудовані баки на 2000 літрів та гнучкий резервуар на 1000 літрів. У модулі змонтовано три душові сітки для миття особового складу. Також машина комплектується двома виносними душовими пристроями по 6 душових сіток у кожній. Як зазначалося, в комплекті дві пральні машини на 11 кг білизни та сушильна машина. Модуль оснащений системою автономного електропостачання, що базується на базі дизель-генератора потужністю 13 кВт та системою опалення та вентиляції. Встановлено насосну станцію на продуктивність 50 літрів за хвилину. Для нагріву води встановлено дизельний водопідігрівач потужністю 30 кВт та твердопаливний водонагрівач на всяк випадок. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, та діліться цим відео.